Вітаю на телеканалі «Поділля Центр» програма «Без краваток». Сьогодні у нас в гостях приємна гостя Тетяна Василик, директор благодійного фонду «Зміцнення громад». Здравствуйте, Тетяна. Доброго дня, пані Людмила, доброго дня, глядачі. Вона – громадський діяч, благодійник, поетеса, багаторазово друкувалася в місцевій та регіональній пресі. Заміжня, має 3 дітей. Ви знаєте, ви дуже яскрава особистість у всіх відношеннях. Я про вас прочитала дуже багато цікавої інформації. І от найсвіжіша – це те, що ви стали людиною року 2014 у номінації «Меценат року». Ми вас вітаємо. Нехай Спасибі. Це трішки запізно, але ми вас вітаємо. І відразу ж от є бажання, щоб ви нам розповіли саме от про цю таку, я вважаю, одну із найголовніших подій у вашому житті. Безумовно, подія дуже особлива, дуже приємна, але я вважаю, що це подія для важлива для усього нашого фонду, для тієї команди, з якою я працюю. Один у полі не воїн, а коли поряд є цікаві, творчі, енергійні люди, в серцях яких є багато бажання творити добро, допомагати іншим. Відповідно, результати вдаються. Знаходяться інші люди, які мають кошти і мають бажання підтримати ту чи іншу благодійну програму. Ми намагаємося поєднати інтереси тих, які готові жертвувати, і тих, які потребують цих пожертв, і бути якісними посередниками. Докладаємо максимум зусиль, щоб це було насправді актуально, щоб це було максимально ефективно, і дуже приємно, що нас так високо оцінили на рівні нашої держави. Надзвичайно, у вас команда професіоналів, тому що ну дійсно це дуже важлива така подія, і слава Богу, що є такі люди і така команда, як ви. Спасибі. Ми стараємось постійно навчатися, це маса тренінгів, семінарів, конференцій. Вважаємо, що немає меж для досконалості і треба постійно працювати над собою, тільки тоді буде гарний результат. Ви знаєте, так приємно, що дуже багато людей от не зупиняються на якомусь окремому результаті, а постійно працюють над собою і, головне, так різносторонні. Тобто цікавляться багатьма сферами діяльності і взагалі не зупиняються от на досягнутому, тому що є така категорія людей, які от чогось досягли, так, до якоїсь дійшли там рівня і зупиняються, їм вже байдуже. А от ви вдосконалюєтесь у дуже різних напрямках. У мене є для цього величезний стимул – це мої діти. Вони теж ростуть, розвиваються, вони дуже багатогранні, вони сучасні і хочеться мати максимум тем для спілкування з ними, дати їм максимум можливостей, інформації для роздумів, виховати їх яскравими особистостями, а без того, щоб самі щось знати, розуміти і бути компетентною – це неможливо. Надзвичайно, от навіть психологи постійно радять, що брати приклад з діток, радіти так, тому що вони сприймають все неупереджено, все по-справжньому, і це, як кажуть, налаштовує, що все ж таки людина має йти далі і бути завжди самим собою. От дітки, вони... Навіть у Біблії написано, що будьте як діти і будете щасливими. До речі, а про ваших діток можна дізнатися? Ви розказали, що вони для вас є прикладом, так? Я знаю, що у вас два синочки і дочка, так? Абсолютно вірно. Старший син Богдан уже студент, він навчається інформаційним технологіям, менші школярі. Це, відповідно, 10 і 5 клас, навчаються у гімназії. Діти насправді дуже особливі, вони багато споживають різноманітних знань. Інколи їм не вистачає життєвого досвіду, щоб зорієнтуватися, що для них корисно, що ні. А в спілкуванні якраз знаходиться істина. Ми проводимо багато часу разом, в тому числі і в плані реалізації благодійних проєктів. Діти у якості волонтерів часто залучаються і роблять. Ну, якщо це донечка, то це навіть ті самі браслети для воїнів АТО, якісь інші речі, ті, які вона може робити в свої 9 років. А сини вже більш дорослі, по-чоловічому, допомагають в багатьох акціях. Це і інформування населення, і проведення опитувань, і надання гуманітарної допомоги, багато різних речей. Я вважаю, що для них це
корисно і важливо бути потрібними не тільки собі особисто, але й іншим людям. Але щаслива матуся, тому що вас розуміють і підтримують дітки. Це надзвичайно. Я думаю, що кожна мама щаслива, тому що материнство – це, не знаю, напевно, найвищий стимул жити, творити, розвиватися. І я думаю, що кожна мама, яка має дітей, є щасливою жінкою. Так. Я так провела таку грань. Ви сказали, що у вас є два сини і дочка, і ви виросли в сім'ї, де у вас було два старших брати. І я так провела оцю таку паралель. Так. Хотілося дійсно би зупинитися на вашій родині. Ви виросли в люблячій родині, і у вас два старших брати. Як то воно бути молодшою сестричкою, тому що у вас два ангели-охоронця? Саме так. Насправді це дуже гарно мати старших братів. Єдине, у нас досить така суттєва різниця у віці. Один брат старший за мене на 15 років, інший на 9. І нам дуже гарно було, приємно спілкуватися. Вони дійсно оберігали сестричку, підтримували. Інколи жартували, безумовно, не без того. Але так сталося, що коли я стала підростати, то у них була вже там навчання, армія, особисте життя. І я завжди ждала як величезну подію, коли це ми побачимось, коли зможемо десь поспілкуватися, кудись разом піти. Ось. В родинному колі як ви часто зустрічаєтесь? З самим старшим братом ми бачимось доволі часто, ми живемо в одному місті, середній брат живе далеко від нас, він приїжджає десь двічі на рік, але підтримуємо контакти телефоном, іншими засобами. Зараз інформаційні технології пропонують тисячу альтернатив, були би теми тільки для розмов. Звісно ж. Від тематики такої родини хотілося б перейти до того, як ви в вашому насиченому графіку відпочиваєте, тому що ви постійно працюєте з людьми. Спілкування з людьми. З однієї сторони це виснажливо, з іншої сторони це дуже відповідально. У вас така почесна місія. І чи не буває у вас такого моменту просто залишитись там на лоні природи, просто тишу, послухати звуки природи? Яким чином ви відпочиваєте? Вірно. Взагалі, таким великим наснажуючим фактором в нашому житті є храм, є церква. Ми стараємось щонеділі разом з родиною відвідувати монастир на службі. Там є можливість дійсно побути наодинці з Богом, якось по-іншому переналаштуватися на якусь таку духовну хвилю, яка насправді дає заряд енергії на цілий наступний тиждень. Ми стараємось виїжджати десь на природу, побути разом, пограти в якісь ігри, просто поспілкуватися. Навіть увечері, коли діти вже готуються до сну, мати якісь бесіди, якісь спільні справи. Намагаємося брати максимум участі в житті один одного. Безумовно, завжди є брак часу. Але разом з тим, коли є якісь певні об'єднуючі фактори, навіть коли ти фізично не поряд, я постійно говорю своїм дітям про те, що ви повинні завжди пам'ятати, навіть якщо мама фізично зараз не з вами десь, чи у відрядженні, чи на роботі, моє серце з вами завжди. І я би дуже хотіла, щоб вони постійно це відчували. Ви знаєте, кажуть, людина без віри – це неповноцінна людина. І саме віра дуже часто з людьми створює справжні дива. І це приємно, що дійсно ви саме в храмі черпаєте ось цю енергію. Тому що, по суті, я цікавлюся теж різноманітними моментами. І там так можна почерпнути енергії, настільки і заспокоїтися, і відчути багато чого того, можливо, що ти до якогось моменту і не відчував, навіть зібратись думками. Абсолютно вірно. Це просто такий певний стержень в житті, тому що коли стикаєшся з багатьма проблемами, питаннями життєвими, не знаєш, як правильно вчинити, як правильно витримати ті чи інші життєві випробування, але коли звертаєшся до Бога і просиш допомоги, відчуваєш, як насправді все складається таким чином, як ти навіть не очікував. Так. І можна тільки сказати: Господи, спасибі тобі за те, що ти завжди поряд. Кажуть, що людині випадає стільки випробувань, скільки вона може витримати, тому що більше не буває, немає сенсу. Так. Але це треба знати і в це треба вірити. Тоді це дає сили і не розгубитися, коли дуже важко.
А ще де ви і як відпочиваєте? Я знаю, що серед ваших інтересів є музика, є українська рок-музика, є джаз, є класика. Ви дуже слухаєте таку різноманітну і різножанрову музику. Український рок. Мало жінок, в основному поп-музика, от вона заполонила, як кажуть, серця багатьох жінок, представниць прекрасної статі. Ви слухаєте український рок. Коли я ще була студенткою, в моєму колі було дуже багато творчих, цікавих особистостей. Я брала участь в молодіжній громадській організації «Кедр», була її співзасновником, далі очолила. І метою організації була якраз підтримка творчої молоді. Ми працювали з аматорами, гітаристами, гуртами різноманітними, реперами, рокерами, брейкденсерами, ну, тобто дуже таке графітчики, хлопці, дівчата, в нас була літературна студія, тобто це така була маса різних активностей, і в той час я почала слухати дійсно дуже різну музику. І вона до цього часу мені близька, коли лунає якась мелодія, вона допомагає десь підсилити, десь навпаки послабити той чи інший момент настрою. А взагалі, наразі один з моїх, напевно, найулюбленіших гуртів – це «Океан Ельзи». Це просто неймовірний вокал, музика, тексти, глибина. Надзвичайно подобається Святослав Вакарчук. Я була на кількох його живих концертах. Це якраз, до речі, теж було пов'язано з різноманітними благодійними акціями, тому що Святослав теж така людина, в якої бринить серце на будь-який людський біль, і це дуже важливо і приємно. Відповідно, напевно, через те його пісні настільки проникливі, настільки западають у душу. Ще й пронизані почуттями, відчуттями, по-справжньому. Погоджуюсь абсолютно. А крім музики, от де ще ви черпаєте позитив? Тому що людина, постійно спілкуючись з людьми, ви отримуєте, відчуваєте різну енергетику. Це і співчуття, і все решта, це йде як затрати на рівні енергетичному. От постійно потрібно вам перемикати увагу, все ж таки черпати позитив, щоб були далі сили, натхнення, до речі, до інших, як кажуть. Але насправді з однієї сторони робота забирає енергію, але з другої сторони колосально її дає. Коли бачиш очі людини, які були опечалені або були в горі, а зараз вони починають світитися радістю і надією, це такий колосальний мотивуючий фактор. Відчуваю, що дійсно заради цього варто жити. Я нею живу, скажу відверто. Це дійсно дуже важливо і потрібно, коли якась дитинка стає щасливіше. Ну от буквально учора, крім свят останніх дзвоників, де ми вітали близько 200 шкіл, ось вони знаходяться під нашою постійною опікою, допомогою. Ми відкривали також у школі-інтернаті, де живуть діти. Сироти, діти малозабезпечені, відкривали частину гуртожитку, де повністю було здійснено ремонт, оновлено меблі, а насправді справа в тому, що школа знаходиться на міському балансі, відповідно, немає такого рівня фінансування, як відповідні заклади обласного підпорядкування. І дітки в дуже складних умовах проживали, тим більше там у тому крилі відбулася пожежа. І коли вчора перерізали стрічку, зайшли в кімнати, де дітки сидять, і вони ще навіть просто схвильовані такі, вони ще дуже все акуратно там поскладали в своїх кімнаточках, так дивляться. Вони навіть не знають, як себе правильно вести, але такі оченята величезні, яскраві, гарні. І коли їх запитуєш, чи подобається, так, і вони починають дякувати, бігти, обіймати, це настільки приємно, це настільки здорово. І дійсно, величезна тільки подяка тим людям, які спільно з нами включилися в роботу проєкту. Це і наші голландські партнери, Християнський фонд «Ойкру», це і громадська організація «Ліга керівників», які долучилися, і ми спільно зробили гарну, ефективну річ для діток.
А у вас багато однодумців, тому що якщо така у вас сплочена команда, дозволю висловитись російською, так наскільки вам складно знайти однодумців, от заручитись підтримкою людей у такий складний період от, в нашій країні? Тому що кажуть, саме такі ситуації іноді показують людей їх справжність, які вони насправді, перевірка своєрідна. Але якщо оцінити той колосальний розвиток волонтерського руху, який разом з гострими проблемами відбувся на Україні, то однозначно в нашій державі та й у світі в цілому є дуже багато людей, в яких гаряче серце і які готові допомагати і жертвувати. І це не обов'язково мають бути тисячі чи мільйони. Інколи якраз просто якась тепла річ зроблена власними руками. Навіть просто дитячий малюнок робить значно більше добра, ніж якісь великі суми. І ми на те здатні. І я пишаюся насправді своїм народом, який долучається до всього, що болить. Наскільки сьогодні складна ситуація була з українською армією, але які тисячі, десятки тисяч з'явилося яскравих особистостей, які по мірі своїх сил збирають речі, збирають кошти, закупляють все необхідне для того, щоб подолати спільно нашу величезну проблему. І таким чином, я вважаю, що в серці кожної людини є вогник добра, є вогник любові. Інколи, коли він пригасає в силу тих чи інших проблем, варто про нього нагадати, варто десь підшукати той правильний ключик, і людина буде готова допомагати. Інколи порадою, інколи якимись своїми особистими знаннями, вміннями, не обов'язково коштами. Але однодумці таким чином шукаються, формуються, намагаємося з усіма знаходити спільну мову. Саме так. Я знаю, що серед ваших інтересів є ще і творчість. Ви ще й поетеса, ви ще друкувались. От цікаво, що вас наштовхувало для написання от того чи іншого там твору, от, як поетеса? Напевно, якісь емоції, які переживаєш. Ви їх зразу ж, як кажуть, занотовували на аркуш паперу. Інколи якось так відбувалося, коли ти схвильована, ти можеш написати вірш, не обов'язково навіть з тієї причини, чому ти схвильована. Просто коли береш в руки ручку і відчуваєш, що щось може народитися, з'являються якісь стрічки, якісь речі, які висловлюють, напевно, ті емоції, можливо, які є в підсвідомості, а не ті, які ти наразі відчуваєш. Це дуже по-різному відбувається, але творчість, поезія має якусь особливу таку дуже яскраву ниточку, дуже гостру. Для мене взірцем у цьому таким, безумовно, не перевершеним, але дуже, дуже теплим і дуже проникливим є Ліна Костенко. Я просто захоплююся її творчістю. Це жінка просто колосальних емоцій, колосальної глибини думки і майстерності слова. І вона і досі радує нас якимись своїми такими новими досягненнями творчими. Це є, безумовно, стимулом і ще, знову ж таки, ще одним джерелом енергії. Звісно ж, позитивної енергії. Ну, а з приводу, коли у вас от виявився такий талант, що ви от захотіли щось, от свої емоції передати у вигляді там рядочків? От. Тому що ну, не всім людям дано. Це було десь в школі ще, чи коли ви навчались в Острозькій академії? Це була школа. Мені, напевно, років 10 було. Раз? Чесно кажучи, перший віршик такий дуже простенький, напевно. Він був, це була посвята моєму найстаршому братові на 25-річчя. Мені хотілося щось йому зробити таке особливе, особливе, особливе. Ну і мені було дуже приємно, що брат настільки тепло, гарно зреагував. А далі, ну це безумовно і якісь почуття кохання, які так властиві юності. Це ті суспільні процеси, які відбуваються навколо. Це речі, які стосуються якогось певного пережитого особистого досвіду. Це природа. Інколи вона буває така захоплююча. Хочеться це якось вилити, передати словами.
таким чином. А яка ваша, до речі, улюблена пора року? От ви зупинились на природі, от в який момент вам найбільше подобається те, що нас оточує? Ну, в дитинстві мені дуже подобалася зима. Сніг, сніжки, санки, я не знаю, снігові баби. А зараз у кожній порі знаходиш такі перли. Коли приходить літо, здається, як здорово. Коли з'являється осінь, ти захоплюєшся осінню, її барвами, її такими мрійливими нотками. Відповідно, зима – це теж сніг, така чистота, натхнення. Весна взагалі – це просто щось неймовірне, пробудження природи. Тобто кожна пора, вона є дуже особливою. Головне, щоб десь хоча б трошечки знаходити часу і подивитися навколо себе. Тому що, коли багато проблем, ти опускаєш голову вниз і перестаєш помічати, що тебе оточує, де ти живеш і як ти живеш. А коли, хоча б інколи, не знаю, можливо вранці, можливо ввечері, подивитися на небо, подивитися на зірки чи на хмари, подивитися на навколо, на оточуючий світ, він просто неймовірний. Ви щаслива людина, тому що кажуть, що щасливі люди помічають все у дрібницях. Я намагаюся помічати оточуючий світ, це важливо. І разом з тим хочу запропонувати кожному знаходити для цього час. Це не так складно, це не потребує великих зусиль, але дає багато, багато натхнення. Звісно ж, натхнення воно необхідно і в роботі, і в творчості, і навіть для того, щоб продовжувати далі жити і вирішувати так. Різноманітні проблеми не тільки свої, а й тих людей, які звертаються до тебе. Саме так. Наскільки ви вірите, що мрії здійснюються? От кажуть, якщо процитувати Юрія Антонова, мечти збиваються і не збиваються. От з приводу ваших мрій, мрії здійснюються? Мрії? Напевно, що здійснюється. Чесно кажучи, я намагаюся в житті робити ті речі, які є потрібними і важливими, але мені, можливо, навіть складно їх назвати мріями. Не знаю, люди часто мріють кудись далеко поїхати, я не знаю, зробити щось неймовірне. Насправді відбувається так, що коли ти працюєш, коли ти щира в тому, коли ти просиш в Господа допомоги, коли ти просиш реалізувати якусь справу, яка не є мрією, а просто потрібною і важливою, паралельно з цим з'являються якісь додаткові можливості. І поїздок, і розвитку, і руху. Все приходить поступово. Можливо, не так важливо про це мріяти, як просто бажати працювати з чистим серцем, з добрими намірами. І тоді поряд в твоєму житті з'являються ті речі, про які ти дійсно навіть не міг мріяти і уявити. Ви знаєте, от я з вами поспілкувалась, і на мою думку, можливо, вона, як кажуть, помилкова, ви романтик. Ви дуже романтична натура, ви відчуваєте все витончено, можна сказати, в кольорі, як кажуть, і дуже особливо. От це вам заважає, чи все-таки іноді більше допомагає, коли ви так все відчуваєте, ну, людина пронизана почуттями. От я можу так про вас сказати. Це те, що от я зрозуміла. Але разом з тим я намагаюся... І сподіваюся, що мені це вдається бути не тільки романтиком, але й практиком. Тому що почуття, емоції, якщо вони не підкріплені реальними, справжніми діями, вчинками, вони перетворюються в ілюзію. Через те, маючи емоції, маючи почуття, я намагаюся їх максимально спрямовувати, трансформовувати у життєві вчинки, справи, які дають і мені, і іншим людям нові можливості, нові шляхи досягнення тих чи інших результатів. Коли трапляються якісь складнощі, насправді глибокі, так стається, я не знаю, можливо, це особливість психології, я починаю посміхатися. Я розумію, що для мене це от просто якась така захисна реакція організму, яка дає можливість вистояти, вижити, не втратити голову і
подолати ту чи іншу проблему. Після того може бути дійсно і такі традиційні жіночі емоції, так, сльози, і якесь от уже по-іншому пережиття, десь себе відпускаєш, але коли складно і важко, намагаєшся навпаки максимально сконцентруватися, прийняти виважені рішення і подолати проблему. Ну, а хороші емоції, для чого їх контролювати? Це добре, коли вони є. І головне, коли от люди, які тебе оточують, вони це розуміють і розділяють ті емоції, які ти відчуваєш, які ти хочеш їм дати. І кажуть, перед тим, як щось отримати, потрібно віддати. Так. Нічого в нашому житті не буває випадковим. От наскільки, наскільки ви вірите у долю, наскільки випадок у вашому житті, от іноді люди трапляються, події трапляються, і ну, іноді ти як своєрідне таке віддзеркалення тих подій, які от навколо відбуваються, або от що з приводу? Я абсолютно вірю в те, що якісь життєві ті чи інші ситуації виникають з однієї сторони випадково, а з іншої сторони дійсно випадково, напевно, нічого не буває, тому що те, що ти даєш, те до тебе повертається бумерангом, просто не завжди від одних і тих самих людей чи якихось вчинків. Але все одно життя вчить, дійсно, я можу це підтвердити. Інколи, коли ти розумієш, що ти в чомусь неправий був, або не розумієш цього, ця ситуація обов'язково до тебе повернеться. Можливо, через рік, можливо, через 5, але от тоді приходить усвідомлення. От дивися, от ти вже зараз в іншій ситуації, і ти це переживаєш так. А тоді у тебе була можливість якось вчинити по-іншому. Але разом з тим, я теж твердо вірю, що нашу долю, наше життя людина може змінити сама, про це говорять і духовні постулати. Якщо людина усвідомлює свої негативні, можливо, вчинки чи думки, якщо вона молиться, якщо вона кається у тих чи інших негативах, це, напевно, прощається. І це насправді така чудова можливість оновити себе, свій внутрішній світ, очиститися і прагнути гармонії. Так, гармонії з оточуючим. От, ви якраз говорите про ті речі, які я розумію, тому що гармонія, коли ти відчуваєш себе в гармонії і з оточенням, і на роботі, і в родині, і десь навіть за багато тисячі кілометрів за кордоном, коли ти, тобі комфортно, така своєрідна твоя зона комфорту, де би ти не був. Це ще раз підтверджує те, що ви успішна, щаслива людина. І ви якраз на тому шляху, яким маєте йти. Думаю, що кожна людина є по-своєму щасливою, по-своєму успішною, по-своєму наділеною неймовірними талантами, можливостями успіху. Ними треба обов'язково скористатися, вірити у це і працювати над цим. З терпінням, з наполегливістю. І все буде гарно. І все буде добре. Для кожного з нас, як співав Святослав Окарчук. Так, так, так. Що б ви побажали тим людям, які от дивляться наш канал? От ваші особисті ексклюзивні побажання? Безумовно, в першу чергу хочеться побажати і глядачам, і усій нашій державі це миру. Це така цінність, коли її, коли вона є постійно, навіть не зважаєш і не усвідомлюєш, наскільки це важливо. Але коли, не дай Бог, горе приходить на землю нашу, вважаю, що це дійсно одна з ключових життєвих цінностей. Ми реалізовуємо масу програм для підтримки наших хлопців, воїнів АТО, їх сімей, сімей загиблих, дітей. І дуже хочеться, щоб ми могли більше концентрувати свою увагу на розвитку освіти, культури, медицини, будь-яких менших речей, а ця біда, це горе не мало місця на нашій землі. Хочеться побажати також здоров'я, хочеться побажати злагоди, єдності, дійсно активної життєвої позиції. А коли ми разом будемо жити, працювати, нам буде чим насолоджуватись і буде чим надихатися. Дай Боже, щоб наші діти жили на гарній українській землі, саме такій, про яку ми мріємо. Хай ці мрії відбудуться заради наших дітей.
Ось такі побажання. Дякую. І вам спасибі. Це програма «Без краваток». Сьогоднішньою гостею у нас була Тетяна Василик, директор благодійного фонду «Зміцнення громад».